прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. У Запоріжжі відновили транспортний маршрут. Автобуси під номером 29 курсуватимуть із Заводського району до 4-го Південного. Такого сполучення не було з 2016-го, коли зникли автобуси номер 14. Випробувати на собі зручність нового маршруту вирішив Денис Кузнецов. Зараз я стою на вулиці Павла Кічкаській у Заводському районі міста. Якщо б раніше я схотів дістатися 4-го Південного, мені б довелося робити пересадку на проспекті Соборному. Відтепер кожен житель міста може скористатися прямим автобусним маршрутом. Швидко, комфортно та лише за 5 гривень. Муніципальні автобуси номер 29 курсують з інтервалом від 10 хвилин. У години пік на лінію випускають 10 одиниць транспорту. Маршрут бере початок на вулиці Історичній біля будинку номер 20, проходить проспектом Металургів та повертає на Соборний. На його шляху вулиця Базарна, авто та залізничні вокзали. Кінцева зупинка – 4-й південний мікрорайон. Ні, ну на піски ми не часто їздимо, але взагалі от на Анголінка удобно їздити. Маршрут там удобний, тому що скичкатися туди більше, то крім трамвая, а трамвай теж такий. Сьогодні йде, а завтра зупинився десь. А так дуже удобно. Во-первых, комфортабельний автобус, во-вторых, удобний, свободний, приємний, ну і комфортний. Дехто з городян дізнався про новий маршрут лише вчора, проте вже сьогодні скористався ним. Чесно сказати, вчора вечором мама позвонила, сказала: «Саша, я на Металурга бачив, думаю, пересяду, попробую, як що. Отлично, мені дуже подобається». Та лише на маршруті зміни не закінчуються. У Заводській райадміністрації кажуть, тепер візьмуться за автобусні зупинки. По Заводському району, починає від вулиці Фінальної і до вулиці Лізичайкіна, там ближайші 3-4 місяці будуть построєні, розширені 9 карманів для того, щоб цей автобус мог безпечно заїжджати, пасажири садитися і виходити. Вот. І розворотне кольцо на вулиці Фінальної. У планах управління транспорту відкрити ще одне автобусне сполучення. Втім, яке саме, поки не уточнюють. І я думаю, що на цей рік ще у нас буде декілька маршрутів, які будемо відкривати, але зараз ми працюємо, я не буду анонсувати, але ще у нас два райони будуть з'єднуватись спальні в місті комунальним транспортом. Денис Кузнецов, Ігор Бахіркін, ТВ5. Запорізька область готується до виборів. У регіоні вже створено 8 окружних та 1127 дільничих виборчих комісій. Також завершена перевірка їх технічного забезпечення. Продовжується і прийом заявок щодо зміни місць голосування. Детальніше про готовність регіону до президентських перегонів у матеріалі Катерини Данщиної. До виборів трохи більше 2 тижнів, тож підготовка до їх проведення у самому розпалі. На колегії облдержадміністрації посадовці звітують, майже всі окружні та дільничні виборчі комісії до роботи готові та забезпечені всім необхідним. Напередодні виборчої кампанії на території області була проведена повна інвентаризація виборчих скриньок, перевірено її стан і здійснено необхідний ремонт. На відповідальному зберіганні на сьогоднішній день знаходиться 4754 великих і 2791 мала виборчих скринька. За нормативами, встановленими Центральною виборчою комісією, для забезпечення виборчих дільниць області потрібно 3582 великих і 2735 малих виборчих скриньок. Тобто виборчими скриньками на виборах президента ми забезпечені повною мірою. Всього по області утворено 8 окружних та 1127 дільничних виборчих комісій. З них 1057 звичайних та 65 спеціальних. Також розпочато друк попередніх списків та іменних запрошень виборців. Загалом на усі заходи щодо підготовки та проведення виборів в Запорізькій області виділено близько 190 тисяч гривень. Станом на 1 березня кошти надійшли у повному обсязі та вже розподілені по районним адміністраціям та міськвиконкомам. Вирішується питання щодо доступу на виборчі дільниці людей з інвалідністю. На колегії закликали активізувати дії щодо пристосування для їх потреб будівель, кабін та столів, а також прилеглої території дільниць. Це питання і сьогодні знаходиться на контролі. Ми з вами розуміємо, що ті будівлі, які використовуються особливо з щільним населенням в місті Запоріжжі, іноді виборчі дільниці розташовуються як на першому, так і на другому поверсі. Тому звертаюся до всіх керівників звернути особливу увагу саме на ці моменти, щоб люди з особливими можливостями могли реалізувати своє право.
Під час підготовки виникали і проблеми. Зокрема, це стосувалося забезпечення дільниць телефонним зв'язком. У Запоріжжі чимало мереж були пошкоджені вандалами. Із 315 дільничних виборчих комісій зв'язком від «Укртелекому» були забезпечені лише 39. На сьогодні знайдено альтернативу. Зв'язком дільниці забезпечені на 100%. Було профінансовано ці заходи з місцевого бюджету міста Запоріжжя, виділені кошти і закуплено телефонні апарати оператора телефонного зв'язку «Інтертелеком», ТОВ «Інтернаціональні телекомунікації». За технічними характеристиками телефонний апарат даного оператора можна використовувати в будь-якому приміщенні виборчої комісії, будь-то кімната для роботи виборчої комісії, кімната для засідань або приміщення для голосування. Щодо процедури тимчасової зміни місця голосування для виборців, то наразі послугою вже скористались майже 3,5 тисячі виборців. На колегії закликали жителів області активізуватися, адже останнім часом звернень до відділів Держреєстру поменшало. Аналізуючи динаміку звернень виборців до відділів у вихідні дні, на жаль, можна констатувати, що активність залишається низькою. Так, за період 7 березня по 11 березня загалом до 31 відділу ведення державного реєстру звернулося біля 200 виборців, 198. Катерина Данчина, Едгар Копитов, ТВ5. Більше ніж на 80 вулицях Комунарського району жодного разу не було ремонту. Причина одна – ще за радянських часів територія забудовувалась хаотично. Законів, що регулювали це, не існувало. Тому нині лише в одному районі виникли десятки вулиць примар. Подекуди тут навіть немає чітко позначеної дороги та перехрестя. У проблемі намагався розібратись Антон Рудак. На перший погляд, може здатись, що це гірське селище. Ні, це вулиця Дирижабельна у Комунарському районі. Тут вже 40 років немає ні дороги, ні асфальту, ні зливостоків. Місцеві мешканці самостійно щороку після танення снігу та як наслідок справжнього водоспаду відновлюють частину вулиці. Як було, так і є. Отакою, як було, ніхто тут нічого ніколи не робив. Я говорю, я дві машини гранслака висипав і весь гранслак сюди висув. І толку з цього, що я засипав її. Ми вже там і бордюр робили, все, що хоч робили. Воно безполезне. Біжить вода сюди і все. Вулиця має крутий схил, тому без потрібних комунікацій вода змиває все, що погано лежить. Коли ужасний сильний лівень, тут просто великі потоки води. Посередині дороги у нас ров. Вода з сумасшедшою силою тече в балку. Дренажа нет, і люди буквально там плавають. У людей в підвалі по пояс набирається води. І весь мусор теж, відповідно, несеться вниз. Взимку взагалі не приїжджає сміттєзбиральна техніка. Мусорна машина не приїжджала 2 місяці практично. Январь, февраль не було. Вони говорять, що вони не можуть спуститися, тому проблема і з вивозом мусора. Пані Ольга зі своєю сусідкою спокійно та обережно спускається вниз. От ми живемо просто замечательно. Коли гололед, ми не можемо піднятися, ми не можемо собі зробити освітлення, стовби. У нас аварійні, дороги з цієї вулиці, З 13-го року ми теж пишемо, щоб нам зробили заміну. Заміни нам не роблять. Ці опори, де закінчується вулиця Дирижабельна, Ольга спорудила разом з чоловіком. А мешкає родина на вулиці Панаса Саксаганського, куди виводить Дирижабельна. Тут ситуація не краща. От своїми силами мужчини зробили, щоб ми могли спокійно хоч як-то підніматися на гору. З якої я спускалась, ви побачили, от по такій лісничці ми піднімаємося. Кожну весну я тут роблю дорогу своїми силами, вона у нас рівна. Після зими і кожну осінь, і весну. І от побачите, що у нас робиться. На цій вулиці є свій пагорб, не менш небезпечний. Тут допомагає облаштувати вулицю Оксана. Сама ставила підпірну стіну. Ну, тут просто хоча б це держить, щоб не сипалась земля, яка розділяє вулицю, а тут просто вода хоча б йде по сливу далі в балку. Якщо б цього сливу ми не зробили, то вода б просто і на цьому участку, от бачите, от посмотрите, тут і от тут, да, де ми зробили слив, тут хоч як-то можна пройти, були б такі ж от котловани. Але найгірша ситуація у самій балці Попова і навколо неї. Тут вже навіть немає натяку на вулиці з перехрестями. Просто будинки, земля, стихійне сміття і балка. І тут теж живуть люди.
Гололед, выйти вообще невозможно. Мост построили один, дальше тоже люди сбросились, построили деревянный мостик. Платежки приходят за мусор. Мусор, вот вы видите, мусор вообще. Балка полностью загрязненная вся. А пока приедет пожарная, сгорит все. Заехать нельзя, пройти тоже нельзя. Вот вы стоите на мосту, он проваливается. Вот мост, плита сейчас завалится, все. По вулиці Ангарній, що йде далі, Світлана намагається видертися нагору, аби потрапити у цивілізацію. Місцеві кажуть, втомилися чекати на обіцянки, але продовжують подавати заявки у всі інстанції. Писали, обращались в комунарську радміністрацію, писали в мерію за дорогу, за освещення. Везде вот есть письма отказа, что финансирование не запланировано абсолютно. То есть уже б'ємося і... Ітога нет нікакого. Ми звернулися за коментарем до представників комунарської районної адміністрації, аби дізнатися, яка насправді причина занедбаності цих вулиць. Там одразу зізнаються – фінанси. По вулиці іменно дирижабельна, яка була озвучена, вона вже включена в перечень реєстра, яка необхідна. І всі вулиці, хто обращається, ми обов'язково включаємо в реєстр. Но недостаточное финансирование, вы же знаете, что не на все хватает. Таких улиц выявляется чимало. Дело в том, что это не случилось. Это просто стала застройка этой территории, в которой есть дома, улицы, но нет асфальтового покрытия. То есть на сегодняшний день у нас 83 улицы, которые с грунтовым покрытием. То есть это даже улицы, которые не оборудованы, которые нужно строить. Строить освещение, строить сами дороги – это все строительство. А строительство предполагает обязательно проект. Проект передбачає відновлення освітлення, асфальту, системи зливової каналізації. Тобто у перспективі – справжня міська вулиця. І нині, кажуть представники райадміністрації, починають роботи. Вот сейчас, в этом году, у нас запланирован проект, тоже российский, который идет под большим, чуть ли не 35% уклона. Вот, будем делать проект, и уже первое строительство будет сделано. Я думаю, постепенно будем потихонечку все делать улицы, обязательно. Але точно дату реконструкції дирижабельної та прилеглої до неї вулиць не називають. Все залежить від фінансування. Антон Рудак, Андрій Позняков, Олег Мовчанюк, ТВ5. Цими вихідними у театрі юного глядача відбудеться прем'єра спектаклю «Загадкове нічне вбивство собаки». У центрі сюжету – історія хлопця із аутизмом. П'єса створена за романом британського письменника Марка Хеддона. За кілька днів до прем'єри наша Ірина Дєдушева дізнавалась, із якими труднощами зіткнулися актори та постановники під час підготовки спектаклю. На запорізького глядача чекає прем'єра. На сцені театру «Молоді» актори покажуть психологічний трилер «Загадкове нічне вбивство собаки». Центральна проблема – непорозуміння у соціумі та нездатність ставити себе на місце інших, зокрема, людей з інвалідністю. Ми постарались відкрити трохи іншу сторону нас, суспільства, зрителей. У цих дітей обмеження. Куди він не пройде, везде закрито. Сюди не можна, там інші діти, сюди не можна, тут взрослі, сюди не можна, це транспорт, це сучасна технологія, вони закриті внутрі себе. І от ми намагаємося зараз це все розкрити, відкрити ці пути, ці сигнальні ленти, які вокруг них. Головну роль хлопчика-аутиста, якому складно дається розуміння людських емоцій, зіграв Олег Абакуменко. 23-річний хлопець грає 15-річного підлітка і каже, що завдяки цій ролі зрозумів, наскільки складно людям, які сприймають світ інакше. Основна складність, як я думаю, в тому, що хлопчик аутист і у нього зовсім інше мислення. Те, що для нас... Ну, в принципе, нормально. То, что каждый день с чем мы сталкиваемся, мы вот так вот юлим, обходим, что-то там придумываем, лжем, то для него это непонятно и сложно. Каждый раз для него это стресс. Во-первых, все новое для него стресс. Он не говорит
ложь. Он никогда не лжет. Он может говорить только правду. Только то, что было на самом деле. Вистава розрахована на юного глядача від 13 років. Такий задум художника-постановника Тетяни Власенко. При цьому саме для підлітків ця вистава може стати найбільш корисною. И для детей, мне кажется, очень важно не таковости, а об отношении, ну, потому что мы знаем проблемы в школе с буллингом, с ребятами. Здесь она не затрагивается, но тем не менее, то есть вообще отношение социума к людям с особенными потребностями. Целью это не ставилось в спектакле, но тем не менее в спектакле это идет красная нитка и воспитывается где-то вот отношение нормальное, не снисходительное, не презрительное, не покровительственное, то есть, а правильное, человеческое. Но потом они догадаются, что границы Вселенной расширяются, и после большого взрыва звезды начали разлетаться друг от друга на огромной скорости. Чем дальше от нас, тем больше скорости. Некоторые из них даже достигают скорости света. Ірина Дєдушева, Андрій Позняков, ТВ5. Дивіться серіал «На лінії життя» далі на каналі ТВ5. Поки це всі новини. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 17-й.